Окупанти зібрали під Харковом майже третину військ, які зайшли в Україну, але не вийшли навіть на кільцеву Харкова. Такі дані наводить радник керівника Офісу президента Олексій Арестович. Обласний центр повністю під контролем України. Втім, з неба рашисти беззупинно скидають бомби на житлові будинки. Станом на вечір 8 березня на Харківщині загинуло 263 людини, серед них 5 дітей. Лише за останню добу вбитих 27. Поранені зазнали вже понад 500 мешканців. Декілька райцентрів області в окупації. У Вовчанську, що був захоплений у перші дні вторгнення, противник висадив з 3 гвинтокрилів десантно-штурмову групу зі 120 осіб. Більше половини з них, як повідомляє голова військової адміністрації Олексій Негубов, було знищено. Решта втекли до Росії. Критична ситуація в Ізюмі. Він частково окупований. Повідомляють тамтешні посадовці, у містечку немає газу, світла, води, не працює мобільний зв'язок. Ізюм на межі гуманітарної катастрофи, і обстріли не припиняються. Напередодні окупанти розтрощили там міську лікарню. Що виклали окупанти, хизуються, як обстрілюють Харків, кажуть самі, з Північної Осетії, з Моздока і служать у Росгвардії. Але на думку росіян, тут, мабуть, також була чергова натівська база. Ось дивіться, це найсучасніше приймальне відділення, яке було збудовано буквально півроку тому. Буквально півроку. Станом на 8 березня, рятуючись від обстрілів, з Харкова виїхали понад 600 тисяч людей. Це лише із залізничного вокзалу потягами, без рахування автобусів, автівок і тих, кого вивозять волонтери. Ті ж, хто лишаються у підвалах та укриттях, вчаться жити в умовах війни і радіти навіть найменшому. Грають гімн для медиків обласної лікарні та вітають сусідів у сховищі з днем народження. Бабка Катя, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday.